Співробітники Берегівського районного відділу поліції у співпраці з прикордонниками провели ряд оперативних заходів та в результаті затримали жителя Іршава за сприяння чоловікам призовного віку у виїзді за кордон. Про це повідомляє поліція Закарпатської області у Фейсбуці. Правоохоронці встановили, що такі незаконні послуги коштували 4 тисячі доларів США з однієї особи. За попередньою узгодженою схемою зловмисник поселив свого клієнта у одному з готельних комплексів Берегова, а потім у визначений час мав доставити його до місця, де проходить зелений кордон. Однак на останньому етапі злочину дорогою до лінії державного кордону переправника разом з втікачем затримали поліцейські спільно з прикордонниками. Правоохоронці продовжують оперативну роботу для встановлення можливих спільників затриманого. Слідство у справі триває.